День журналіста на Українському радіо Дніпро. Для Таїсії Ковальчук журналістика – це стан душі. І він завжди передається глядачам, слухачам і читачам. Я з певністю можу сказати, що молодість, яку Таїсія Миколаївна зберігає в душі, залишається загадкою для усіх її колег. За такий тривалий час роботи в обласному ефірі дуже багато цікавих історій було на цьому творчому шляху. І, звичайно, все це пов'язано було із людьми. Найпам'ятніша для мене історія – це моє знайомство 31 рік тому із народним гуртом «Криниця» в Підгородньо, котрі ось недавно, зовсім пару років назад, їхні козацькі пісні стали нематеріальною спадщиною ЮНЕСКО. Той шмат життя, який я, мабуть, тільки житиму, стільки пам'ятатиму. Те, як брала інтерв'ю В'ячеслава Чорновола, про те, як записувала гурт Остапа Стахіва зі Львова на початку 90-х років, і вони співали такі пісні, які у нашому ефірі ще не звучали. І мене колеги питали: Таїса Миколаївна, а ти не боїшся, що пишеш таких людей? Бо вже тоді ми вели мову про незалежність, про пісні січових стрільців, пісні УПА. Були ці ж такі моменти, коли ти стоїш у холодному-холодному сільському клубі і записуєш фольклорний ансамбль, техніка виставлена, інженер наш Іван Григорович Поправка все зробив для того, щоб йшло як належить, але ж ми підключалися до електрики. І на самому такому урочистому моменті, коли ти розпівався, коли пісня у холодному залі звучить і зігріває тебе, раптом світло погасло. Ну, а Таїса Миколаївна, як в прямому ефірі сказала, буває й таке. Тепла, здоров'я, любові, добра. Я бажаю всім колегам-журналістам, газетярям, радійникам, телевізійникам. І ще хочу сказати, що журналістика – це стан душі. І от як ми всі з вами відчуваємо, нас оточує людей, з якими ми ведемо розмову, про яких хочемо розповісти у своїх статтях, матеріалах. От такий стан передається він тоді і читачеві, і слухачеві, і телевізійнику. І у Криниці одна з найдавніших учасниць, Марія Іванівна Заугольна, колись присвятила нам, журналістам, такі прості рядки. Журналіст – це цікава робота. Журналіст – про державу турбота. Журналіст – це потрібно державі. Журналіст не купається в славі. Журналіст не дрімає духовно. Журналіст – фахівець, безумовно. Журналіст – це пожежник, психолог. Журналіст – шахтар і геолог. Журналіст – це суддя і політик. Журналіст – металург, аналітик. Журналіст – прикордонник, по праву. Журналіст – це совість держави. Просто, але тепло написано про нас, про нашу професію, тому я всіх вітаю з Днем журналіста. З Днем журналіста своїх колег вітала ветеран радіо Таїсія Ковальчук. День журналіста на Українському радіо Дніпро.